І вдень, і вночі дорожні працівники автомобільних служб та підрядних організацій області відновлюють закарпатські дороги. На сайті Закарпатської ОДА з'явився допис про тих людей, які займаються розвитком інфраструктури області. Цитую: «Ми багато розповідаємо про ремонт автошляхів, а тепер час представити фахівців, які в нашому регіоні реалізовують масштабну програму Володимира Зеленського «Велике будівництво». Знайомтеся, це Юрій Гойзан, житель СМТ «Великий Березний», спеціаліст права та юрист за освітою, понад 13 років присвятив службі в лавах поліції. Сьогодні чоловік працює інженером з безпеки дорожнього руху у фірмі, яка здійснює будівництво і ремонт автошляхів та мостів в Україні. І просто зараз Юрій Гойзан працює на маршруті Перечин-Цвалява. Тішуся, що в рідному для мене краї та й загалом в Україні будують європейські дороги, зауважує фахівець.